На календарі 15 серпня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 48 хвилин. Захід – о 20.03. Тривалість дня складає 14 годин 15 хвилин. Місяць у Діві. Іде друга місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Василь, Никодим, Степан. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 15 серпня – Стефана. З цього дня починали косити отаву. В народі казали, як у серпні дбаєш, так зимою маєш. За народними прикметами, листя на деревах повертається верхнім боком донизу – це на дощ. А ось якою буде погода 15 серпня, і про це дізнаємося далі. За даними синоптиків, протягом дня у Миколаєві та області буде сонячно та ясно. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 757 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 33%. У Миколаєві нічні температурні показники коливатимуться в межах від 22 до 26 градусів тепла. А в день температура підніметься до 30-34 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 21, плюс 25 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 31-34 градуси вище нуля. Максимальна температура цього дня – плюс 37 градусів тепла – була зафіксована у 2008 році, а мінімальна – плюс 11 – у 1993-му. Це був прогноз погоди, а далі – наш астрологічний прогноз. Що віщують зірки 15 серпня? Овни. День несе двоїсту характеристику. Перша половина дня сприятлива для спілкування та встановлення нових стосунків. Можливо, отримання звістки, яке потягне за собою великі і приємні зміни в особистому житті або в сфері професійної діяльності. Тельці. Критичний день. Ваш життєвий потенціал має тенденцію до зниження. Утримайтеся від відповідальних рішень і активних дій у сфері професійної діяльності. Не намагайтеся занадто спиратися на партнерів і не чекайте допомоги від близьких. Все це тільки зашкодить справі і викличе безліч непотрібних проблем. Близнюки. Сприятливий день. Ваш життєвий потенціал має тенденцію до підвищення. Хороший день для прийняття відповідальних рішень і активних дій у сфері професійної діяльності. Можливо, вас чекають великі і приємні зміни, якими буде ознаменований наступний тиждень, а може й місяць. Вони пов'язані з дітьми, творчістю, особистим успіхом. Раки. Не намагайтеся занадто спиратися на партнерів і не чекайте допомоги від близьких. Все це тільки зашкодить справі і викличе у вас зайве роздратування. Дуже ймовірна незапланована поїздка. Зірки не радять займатися вирішенням любовних питань. Цілком покладайтеся на свою інтуїцію. Леви. У першій половині дня виключіть комерційні угоди. Несприятливе поєднання планет може призвести до фінансових втрат. У стосунках з коханою людиною краще стримувати свої емоції. Ймовірність великого скандалу надзвичайно висока. Діва. Можливо, отримання звістки, яке потягне за собою великі приємні зміни в особистому житті або в сфері професійної діяльності. Не пропустіть свій шанс. Здоровий глузд і точний розрахунок може вберегти вас від серйозних помилок. Терези. День протиріч несприятливий для активних дій і справ, які потребують негайного вирішення. Вам доведеться витратити час і сили на вирішення відкладених проблем у відношеннях з оточуючими. Переглянути намічені плани. Грошових надходжень не передбачається, але деяке поліпшення матеріального становища все ж можливе. Скорпіон. Кінець цього трудового тижня може вас порадувати. Ваша цілеспрямованість і творчий підхід до будь-якої справи принесе відчутні результати. Можливе потепління в натягнутих відносинах зі старшими членами родини. Стрільці. Сприятливий день для прийняття відповідальних рішень і активних дій у сфері професійної діяльності та в особистому житті. Слід звернути пильну увагу на нові вигідні ділові пропозиції або нові знайомства і використовувати їх з максимальною вигодою для себе. Козероги – сприятливий день для реалізації свіжих творчих ідей або нестандартного вирішення старих проблем. Прекрасний час для спілкування з представниками протилежної статі. Не виключено, що ви зможете реалізувати давню мрію або досягти успіху в особистому житті.
Водолії – день відзначений нерішучістю, сумнівами. Комерційна діяльність або ризиковані фінансові операції принесуть збитки. Іронія і оптимізм допоможуть знизити негативні тенденції дня. Вам корисні прогулянки на свіжому повітрі. Риби. День сприятливий для укладання угод, ділових зустрічей, вірогідне отримання нових цікавих пропозицій. Сьогодні можливі знахідки давно загублених речей або несподівана зустріч з давнім другом. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і приємних вражень!